Сертифікат вакцинації або негативний ПЛР-тест. Уряд впроваджує нові правила міжобласних перевезень. Вперше у Черкасах місцеві кардіологи провели новітню операцію на серці державним коштом. Пігулки від ковіду. Американські фармацевти подали заявку на реєстрацію препарату. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Відкрите небо, засудження Росії та план боротьби в газовій війні. У Києві відбувся 23-й саміт Україна-ЄС. Учасники ухвалили спільну декларацію, в якій здебільшого йдеться про поглиблення економічної співпраці. Якими заявами обмінялися політики та яке питання залишилося без відповіді? Про це в матеріалі Яни Танчак. Цей саміт Україна-ЄС в історії спільних відносин 23-й. Але вперше в трьох зустрічаються президент України Володимир Зеленський, президент Європейської ради Шарль Мішель і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Український очільник одразу просить посилити санкційний тиск на Росію. Потреба у зміцненні санкційного тиску назріла давно. До санкційних списків має потрапити всі, хто брав участь в організації та проведенні виборів до Держдуми Російської Федерації у окупованому Криму, місто Севастополь і тимчасово окупованої територіях України на Донбасі. Без уваги не мають лишитися і системні порушення прав людини на тимчасово окупованому півострові Крим. Лідери України та ЄС підтвердили, що називатимуть РФ агресором, що за події на Донбасі та зрив перемир'я відповідальна саме Росія. Ще одна болюча тема – енергетична безпека. Це питання нагальне як для України, так і для всього Євросоюзу. Брюссель не залишить Київ на призволяще. Розглядають кілька сценаріїв боротьби в газовій війні. Ми тісно співпрацюємо з Україною, щоб збільшити спроможності постачання від Європейського Союзу. Не виключаємо ймовірність роботи щодо реверсійних потоків газу від Словаччини. А також вивчаємо можливості спільного зберігання газу. У вас є газосховища, і ми будемо вивчати перспективи їх використання для спільного блага. На зустрічі європейські політики відзначили і бажання України працювати над реформами і поглибленням співпраці. Але на пряме запитання, коли ж таки Україна офіційно здобуде навіть не членство в ЄС, а хоча б європейську перспективу, відповіді не знайшлося. Ми домовилися, що потрібно мобілізувати дискусії в Європейському Союзі щодо цього, і я хотів би сказати, останні місяці ми бачимо прискорення з вашого боку, яке дозволяє більше співпрацювати. Але членство Україна таки отримала, хоча і не в Європейському Союзі, а в спільному європейському авіаційному просторі. Відповідний документ має зрівняти українські та європейські авіакомпанії, зняти монополію на авіамаршрути і полегшити відкриття нових. Завдяки чому приємна новина для пасажирів, авіаквитки можуть подешевшати. Також під час саміту Київ доєднався до ще двох програм ЄС – наукової та культурної. Яна Танчак, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Один український боєць був поранений на Східному фронті минулої доби. Загалом у штабі зафіксували 9 ворожих атак із великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Ворог тричі обстріляв наші позиції біля селища Південного. Поблизу Кримського цілив зі стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Великі військові навчання НАТО та партнерів почалися у Литві. «Залізний вовк 2021», так назвали вишкіл, відбувається на полігоні у Пабраде. Понад 3 тисячі військових із 13 країн, приблизно 1000 одиниць військової техніки майже за 2 тижні відпрацюють здійснення наступальних, оборонних та розвідувальних операцій силами передового базування НАТО в Литві. І поки військові в Литві тренуються, місцеві прикордонники стикаються з реальними викликами щодоби. Найбільшу від кінця серпня кількість мігрантів, 121-го нелегала, вдалося зупинити охоронцям литовського кордону. Як і зазвичай, останнім часом група біженців намагалася потрапити в Україну з боку Білорусі. Цьогоріч білорусько-литовський кордон перетнули понад 4 тисячі мігрантів, більшість з них – іракці. Вільнюс звинувачує Мінськ в організації потоку нелегалів і називає це гібридною агресією. У зв'язку з цим Вільнюс оголосив надзвичайну ситуацію.
Нафта знову б'є рекорди. Ще тиждень тому ціна сировини на Нью-Йоркській товарній біржі сягнула найвищого рівня від 2014 року. Дещо знизилися. На повідомленнях про намір Вашингтона розконсервувати стратегічні запаси та обмежити експорт, але досі коливається близько рекордної позначки. Про причини та можливі наслідки зростання – Дмитро Онопченко. На біржах, звісно ж, бачили різне. І рекордне зростання, і рекордне падіння акцій. Але навіть у Нью-Йорку напружилися, побачивши ціну. Коли за результатами вчорашніх торгів, вартість ф'ючерса на нафту становила 80,5 доларів за барель. Це найвищий рівень за останні 7 років. Якщо згадати, що нещодавно, у квітні 2020-го, на тій самій біржі ціна була і цент за барель, і мінус 40 доларів. Тобто виробники доплачували покупцю, аби тільки нафту в них купили, бо сховища переповнені. То можна уявити, як неприємно бачити сьогоднішні ціни. І далі все буде тільки гірше, прогнозують економісти, яких опитала газета The Wall Street Journal. Вони передбачають, що після пандемії економіка провідних країн світу буде відновлюватися високими темпами. І це чудово, але, як любили говорити в Одесі, тут дві новини – і хороша, і погана. І друга новина в тому, що відновлення спричинить високий попит на нафту, а відповідно і підвищення цін. Газета навіть прогнозує сьогодні, що із нафтою може виникнути така сама ситуація, як із газом. Дехто вже робить ставку на те, що нестача природного газу перекинеться і на ринок нафти. Ціна газу у Штатах вже досягла максимуму за 13 років. Зростання за рік майже 150%. І попри нещодавнє падіння, ціни тепер можуть підвищитися ще більше, якщо через холод найближчими місяцями збільшиться попит. Чого ж чекати внаслідок цього? На жаль, подорожчання. Єврокомісія, наприклад, вже попередила про ризик зростання цін на продовольчі продукти у Євросоюзі через енергетичну кризу. І європейські аналітичні центри прогнозують, що вся зима буде складною. Пояснюють, по всьому світу низькі запаси газу, ціни на блакитне паливо почали зростати із початку року, купувати його було невигідно, всі очікували, що ціна впаде, і запаси не робили, а тепер газ усім потрібен, тож стрімко дорожчає. Це сприяє тому, що Росія утримує додаткові засоби впливу на світовій арені. Їй газ потрібен усім і побільше. І європейці через це, скоріш за все, уникатимуть політичних конфліктів з Москвою. А Штати, які могли б допомогти союзникам власними ресурсами, згортають видобуток через кліматичні проекти адміністрації Байдена. І нафтопровід Кейстоун до Канади заморозили. І мораторій на оренду федеральної землі для розробки газових і нафтових родовищ запровадили. Забувши, що газ і нафта – це не тільки про економіку, що енергопостачання – ключовий фактор світового балансу сил. І в Конгресі навіть з'явилися перші голоси. Кажуть, Кремль використовує енергетику як зброю. Потрібні нові санкції проти Росії. Але чинна адміністрація навряд чи піде на цей крок. Хоча вустами радника з нацбезпеки Джейка Салівана і попередила Росію. Країна припуститься величезної помилки, якщо вирішить скористатися нинішньою ситуацією на ринку газу і нафти для політичного примусу. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Європейський Союз розпадеться, якщо не відреагує на рішення Конституційного суду Польщі. Так вважає єврокомісарка Вера Йоурова. Водночас польський прем'єр заявив, що не збирається влаштовувати пол-екзит, тобто вихід Польщі із ЄС. Більше про суперечку Варшави та Брюсселя розкаже Олена Абрамович. У Польщі цими вихідними ледь не розпочався Євромайдан. На вулиці вийшли десятки тисяч прихильників Євросоюзу, занепокоєних тим, що Польща може вийти із ЄС. Такі чутки з'явилися після того, як Конституційний суд Польщі назвав певні європейські закони неконституційними. Мовляв, хоч би що там диктував Брюссель, національне законодавство пріоритетніше. Польський прем'єр у вівторок запевнив, про вихід із ЄС навіть не думає. Наша шановна опозиція намагається натякнути, що ми хочемо послабити Євросоюз, вийшовши з ЄС. Очевидно, що це не просто фейкові новини, а брехня, спрямована на ослаблення Євросоюзу. Дещо інакше бачить ситуацію у Брюсселі. Очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн одразу нагадала, що всі країни під час вступу до ЄС підписують згоду на те, що закони ЄС є вищими над національними і, зокрема, конституційним. А єврокомісар Вера Юрова додала, якщо заплющити очі на такі дії Варшави, Євросоюзу кінець. Якщо ми не будемо дотримуватися в ЄС принципу, згідно з яким рівні правила діють всюди в Європі, ЄС почне розвалюватися. Ось чому нам доведеться відреагувати на цей новий етап, який розпочав польський конституційний суд.
Це не перша суперечка Брюсселя та Варшави. ЄС уже кілька років звинувачує Польщу в обмеженні незалежності ЗМІ та суддів, а також у порушенні прав жінок, мігрантів і представників ЛГБТ. Та рішення європейських судів польський уряд вирішив перекреслити рішенням свого конституційного суду. Брюссель тепер готує санкції. Зараз ми очікуємо на нові рішення Європейського суду щодо ситуації в Польщі, а також можливих щоденних фінансових санкцій. Санкції можуть сягати мільйона євро на день. Варшаві можуть перекрити також фінансування з європейських фондів. Проте влаштовувати пол-екзит невигідно ні Брюсселю, ні Варшаві. 80% поляків підтримують членство в ЄС. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Далі знову до України. А ціни в Україні зростатимуть. Про це йдеться в коментарі Національного банку щодо інфляції у вересні. У річному еквіваленті її показник становить 11%. І за даними НБУ, пік зростання споживчих цін припаде саме на осінь. Більше економічних новин в огляді від Кирила Воронка. Підготовка регіонів до опалювального сезону на фінішній прямій. Про це заявила заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Хоцянівська. За її словами, комунальні підприємства технічно готові до запуску майже на 100%. Обговорили це на селекторній нараді з головами міста та очільниками регіонів минулого тижня. Умовно, початок опалювального сезону в Україні розпочинається із середини жовтня. Утім, у деяких містах країни він уже стартував. Наприклад, у Вінниці минулого тижня подали тепло в дитсадки, школи та лікарні. Для житлових будинків сезон розпочнеться, коли 3 дні поспіль середньодобова температура не перевищуватиме 8 градусів. 25% витрат держава компенсує аграріям. Про це йдеться на урядовому порталі. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, держава виплатить компенсацію тим агровиробникам, які встановили або модернізували системи зрошення у своїх господарствах. Прем'єр також додав, що це надасть змогу збільшити їхню врожайність щонайменше удвічі та сприятиме зростанню ВВП і створенню нових робочих місць. Він зазначив, що цього року безповоротна дотація для аграріїв за відповідною програмою становитиме 50 мільйонів гривень. Україна вперше відправила великі партії замороженої малини в США та Канаду. Як повідомили аналітики, експортували по одній партії в розмірі одного морського контейнера. Імпортна малина в США і Канаді коштує дорожче, ніж в інших країнах-імпортерах, та потребує високих вимог до якості. Раніше Україна експортувала заморожену ягоду переважно в Польщу. Та, своєю чергою, відправляла українську малину в інші країни світу. З початку року Україна збільшила зовнішню торгівлю, зокрема аграрною продукцією. Найбільше українського продовольства закупили країни Азії. Київська влада прибере з вулиць понад 170 маршруток. Про це заявив заступник голови КМДА Костянтин Усов. За його словами, розірвали договори з двома перевізниками на 21-му автобусному маршруті. Усе через неправдиві дані під час конкурсу. Зокрема, перевізники невірно вказували період оновлення автобусного парку та інформацію щодо екологічності авто. Також на конкурс заявлялися одні автобуси, а документи надавали на зовсім інші. Заступник голови зазначив, що на відповідні маршрути спрямують «Київпастранс», а також інших перевізників. У столиці вже працюють інспектори, які контролюють дотримання нових правил у громадському транспорті. Згідно з ними, водіям забороняється будь-яке шумове або візуальне забруднення салону. Граничний температурний режим, який перевізники повинні забезпечити в салоні влітку, має становити не більше, ніж 22 градуси, а взимку не менше, як 15. Кирило Воронко, новини телеканал «Інтер». У Черкаському кардіологічному центрі сталася історична подія. Там уперше провели операцію із заміни серцевого клапана на штучний за надсучасною технологією. Такі операції за кордоном коштують до 40 тисяч євро. Для української пацієнтки Ольги Василюк вона була безоплатною. Клапан, ціна якого 800 тисяч гривень, оплатила держава. Після операції з пацієнткою та лікарями поспілкувалася наша знімальна група. Для себе, який хочеш від мене? Хочеш, щоб я пришвидше приїхала додому? Владочко, не плач. Ось так емоційно онука Ольги реагує на привітання бабусі з днем народження. 4 дні тому жінка перенесла операцію на серці. Їй встановили штучний клапан без єдиного розрізу на працюючому серці. Нині пенсіонерка вже приймає делегацію журналістів. Ну, на 3-й день я вже, ну, вже нормально я говорила, вже нормально я відчувала, вже відповідала на всі запитання лікарів.
По-перше, мрію зустрітися з рідними. Я її дуже люблю, усіх. Знаю, вони мене чекають. А це на зустріч із мамою після операції поспішає Наталія. Каже, мама давно скаржилася на серце. Родина довго вмовляла її звернутися по допомогу до медиків. Про те, що таку надсучасну операцію в Україні можуть зробити безкоштовно, і не мріяли. Ми були дуже здивовані, що так простих людей ми з села, якби ніяких зв'язків так дуже не маємо. І дуже здивовані, я ж кажу, і дуже раді, що таки дали нам шанс, що все пройшло на високому уровні. Вартість штучного клапана для цієї операції – 800 тисяч гривень. Його купівлю профінансувала держава за обласною програмою. Таку операцію в Черкаському кардіоцентрі називають ледь не історичною подією, адже таку методику в Україні використовують віднедавна і лише в центральних інститутах. Це момент, де роздування балона разом уже з клапаном, здування балону. І вже ми бачимо, що на місці клапана, який не виконував свою функцію, працює зовсім новий клапан. Оперативне втручання відбувається фактично без розрізів. Раніше використовували цю методику лише для тих пацієнтів, кому протипоказана операція на відкритому серці. Результатами першої практики черкаські кардіохірурги задоволені. Сама процедура десь тривала там годину. Ці глиби кальція, які є на цих клапанах, я був трохи знервований тим, що як цей кальцій себе поведе в цій пацієнті. Але все минуло, ми зразу перевірили спеціальним датчиком. Під час цього транстравихідного побачили, що все відкривається, ніяких немає підтікань. І сказали, все закінчено. 60-річну Ольгу з новим штучним клапаном уже за тиждень випишуть додому. Подібні операції черкаські кардіохірурги готові робити знову, якщо буде відповідне фінансування від держави. Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, новини, телеканал «Інтер». Майже 12 тисяч нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. 352 пацієнти померли, 5,5 тисяч одужали. Найбільше інфікувань на Харківщині – це 1500, далі йдуть Львівщина та Дніпропетровщина, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. У Києві рекордна кількість ковід-смертей від весни. Кабінет міністрів затвердив нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Із 21 жовтня подорожувальники повинні мати при собі документ про вакцинацію, ковід-сертифікат або негативний тест на коронавірус. Ці вимоги не поширюються на міський транспорт і на перевезення у межах однієї області. За наявність документів у водіїв, членів екіпажу та пасажирів відповідає перевізник. Додаткове щеплення проти COVID-19 потрібно робити літнім людям і тим, у кого слабкий імунітет. Таку рекомендацію дали експерти ВООЗ. На їхню думку, третю, так звану бустерну дозу вакцини слід вводити через місяць після другого щеплення. Це убезпечить від тяжкої форми захворювання, шпиталізації та від смерті. Процедуру ВООЗ не вважають ревакцинацією, радше частиною кампанії імунізації. Щоправда, не для всіх груп населення. Велика Британія, Франція і США вже рекомендували третю ін'єкцію для людей похилого віку та громадян з ослабленою імунною системою. У США подано заявку на реєстрацію пігулок проти коронавірусу з проханням дозволити масове виробництво ліків. До управління якості харчів та медикаментів звернулася фармацевтична компанія Merck. Препарат Молнупіравір успішно пройшов третю стадію клінічних випробувань і довів свою здатність перешкоджати розмноженню вірусу в організмі людини. Пігулки планують призначати дорослим людям із легким та середнім перебігом захворювання. Примітних побічних дій не виявлено. Курс триватиме 5 днів. На думку розробників, їхні ліки не замінять вакцинації, але допоможуть стримати COVID-19. Коронавірус удасться приборкати, проте повністю він не зникне. Переконаний Джеремі Фаррар, британський медичний дослідник, колишній професор тропічної медицини в Оксфорді. На його думку, еталонну модель співіснування з вірусом нині демонструє Данія. Понад 76% населення цієї країни вакциновані, а всі карантинні обмеження скасовані. Утім, вірус там усе одно поширюється, щодня фіксують 1-2 смерті. Водночас тяжких випадків небагато. Саме таке майбутнє, на думку дослідника, очікує постковідний світ, в якому вірус стримуватимуть вакцини та краще лікування.
Російська вакцина «Спутнік В» розроблена за викраденою формулою препарату AstraZeneca. Таке стверджує британський таблоїд «The Sun», посилаючись на власні джерела. За даними журналістів, видання у Служби безпеки Сполученого Королівства є докази, що іноземний агент поцупив дані у фармацевтичної компанії. Тож для виготовлення російської вакцини використовують технологію, аналогічно створеній в Оксфорді. У британському уряді витік даних від розвідки коментувати відмовилися. Натомість у російському фонді прямих інвестицій, який фінансував розробку «Спутника», такі звинувачення назвали заздрістю. В американському Майамі почали будівництво першого у світі хмарочоса, готового до пандемії. У 55-поверховій будівлі планують розмістити розкішні апартаменти, готель та 10-поверхову лікарню. Споруду обладнають безконтактними технологіями та надсучасною системою чищення повітря. Зі збудниками інфекції розправлятимуться роботи-знищувачі бактерій. Забудовники впевнені, усе це вбереже мешканців від епідемій у майбутньому. Завершити будівництво планують 2024 року. Вартість об'єкта – 550 мільйонів доларів. Цей проєкт розроблявся під час пандемії, і тому ми вирішили внести деякі корективи. Зокрема, розширити частину оздоровчих послуг. Щодо решти об'єкта, ми переглянули вибір вентиляційних систем, відібрали антимікробні матеріали. А також придивилися до роботів Xenex. Це пристрої, які знищують бактерії, і зможемо використовувати їх для підтримування чистоти. Ізраїльські археологи знайшли найбільшу виноробню стародавнього світу. Розкопки виявили величезний виробничий комплекс візантійської епохи у поселенні Явне неподалік Тель-Авіва. Він складається із 5 винних пресів, складів для витримки і збуту вина, також із печі для виготовлення глиняних амфор. Усе розташовується на площі понад квадратний кілометр. Збудували винарню 1500 років тому, а за словами істориків, її продукція в ті часи дуже цінувалася. Від нового року у Франції заборонять пакувати овочі та фрукти у пластик. Відповідний закон ухвалили ще торік, однак нині уряд визначив перелік продуктів, на які він поширюється. За оцінками французьких експертів, понад третина садовини і городини продається в упаковці. Тож цей крок допоможе запобігти викиданню понад мільярда непотрібних пластикових упаковок на рік. В Україні діє багаторічна державна програма поетапної відмови від пластику. І з цього року у Франції вже заборонили пластикові соломинки, одноразовий посуд та пінопластові коробки для їжі на виніс. Перший в ЄС стартовий майданчик для супутників створять у Швеції. Платформу розташують неподалік міста Кіруна у малонаселеній північній частині країни. Будівництво планують завершити до наступного літа. У цьому районі, до слова, приблизно за 200 кілометрів від полярного кола, уже існує космічний центр. Його заснували 60 років тому, а з 15-го року оновлюють. Проєкт будівництва космодрому фінансується завдяки кредитній угоді на 12 мільйонів євро із Північним інвестиційним банком та Державною шведською космічною корпорацією. І знову в Україну. У Карпатах настала зима. Сьогодні вранці в горах пішов сніг. На горі Піп-Іван температура опустилася до мінус 1 градуса. Сніжить нині не лише у високогір'ї, але й на гірськолижних схилах. Опади в Україну приніс сніговий циклон із Європи. Напередодні замело румунські Карпати. В районі гірськолижнього курорту Буштені у центральній частині країни через заметіль навіть обмежили рух на дорогах. І на цю годину у нас усе. Мої колеги вже готують випуск подробиць рівно о 20:00 з остаточними підсумками дня. Не пропустіть. Я ж прощаюся до завтра. На все добре.